кір – це вірусне захворювання, і починається воно раптово, як і всі вірусні захворювання, з підйому температури, субфебрільної і дофібрільних цифр, нежить, кашель, погіршення стану, біль в животику може бути, головна біль. Це може тривати, це може протягом 4-5 днів. Потім температура падає на п'яту добу, але на слідуючий день температура знов підвищується і з'являється висипка. Висипка з'являється поетапно, спочатку на голові, потім вона спускається на тулуб, на кінцівки, і також вона регресує в такій же послідовності. Ну і тільки тоді, коли є висипка, можна поставити діагноз кір. До того вона ця хвороба спостерігається як інші вірусні захворювання, як починається як грип і інші вірусні захворювання. А коли з'являється сип, тільки тоді можна поставити діагноз кір. І обов'язково треба знати, чи в контакті була дитина, чи ви були в контакті з даним хворим. У дорослих кір протікає важче, дуже важче, дає ускладнення значні, і енцефаліти, і важкі пневмонії, тому шуткувати з цим захворюванням не потрібно.